Богородиця в червоному українського художника Євгена Кріпа, який малював по-європейськи, незважаючи на те, що творити починав у радянські часи, поповнила колекцію подарунків обласного художнього музею імені Йосипа Букшея завдяки колекціонеру Олександру Брею. Картина Кріпа – це сучасний художник, був не другої половини ХХ століття, помер років 3 тому, але це дуже гарний художник і сама річ така, я вважаю, просто видатна. Окрім цього, київський галерист подарував Закарпатському музею ще дві роботи Миколи Кричевського – видатного українсько-французького художника, майстра акварелі, представника знаменитої художньої династії Кричевських. Я звернувся до племінниці Миколи Васильовича Кричевського, яка мешкає в Каліфорнії поблизу Сан-Франциско, їй вже більше 90 років, з проханням, щоб вона передала роботи для вашого музею. На виставці, яку приурочили Дню Незалежності України, представлена частина подарованих робіт музею протягом останніх 5 років. Нам дарують художники твори після того, як закриваються їх персональні виставки. Але ми одержуємо цілі колекції. І я, користуючись нагодою, зараз хочу висловити найщирішу свою вдячність подружу Івану і Ларісі Бровді, які подарували нам цілу колекцію своїх творів. Тут на виставці представлена ще дуже гарна колекція, подарована вдовою вже сьогодні, Романишина, Миколи Романишина, який є виходцем із Закарпаття, але проживав в Києві довгий час, був директором музею Київського національного. І ще один дуже цінний, дуже гарний подарунок, дуже вартісний подарунок зробила нам вдова нашого народного художника Юрія Герца. Це теж кілька десятків робіт було подаровано. Музейники наголошують, через брак коштів вони не в змозі придбати твори закарпатських художників та інших художніх шкіл. Тому ці подарунки є надзвичайно цінними для музею. Подарунки художників, які розуміють нашу скруту, які розуміють наше нелегке становище, є для нас надзвичайно цінними. І тому ми з великим задоволенням їх показуємо, демонструємо. Це для всіх мистецьких інституцій важливо, щоб були подарунки, тому що людина з собою нічого не забирає. Якщо людина з собою не забирає, родина може не дбати про речі. Тільки музейні інституції можуть зберегти і показувати. Оглянути виставку можна за умов дотримання протиепідемічних правил.